Спрей органічна для собак 100 мл. Цей засіб допоможе захистити самку від настирливої уваги псів, а унікальний склад лосьйону спеціально підібраний для захисту інтимних місць самки. Ну і застосовувати його також дуже легко. Треба промити зони тваринки водою і після чого розпилити на відстані 15-20 см, обробляючи зони під хвостом, задніх лап і хвоста. Тому переходь на сайт і замовляй.